Вітаю всіх. 13 вересня на календарі. Про найважливіші новини третього дня робочого тижня розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску середи. Медицина на селі. Радянська система надання медичних послуг. Чужі відходи. Куди вивозять виноградівське сміття? Безготівкові автобуси. Як розраховуватися за проїзд у нових маршрутках? Економічні реформи. Як досягти свободи у середовищі бізнесу? Подорожчання алкоголю. Ціни на всю продукцію зросли до 20%. Жахливі автошляхи. Бездоріжжя на Воловеччині. Продуктивна нарада. Як громаді стати енергонезалежною? В Закарпатській облраді вирішили скасувати сесію щодо закону про освіту. Позачергова сесія мала відбутися завтра, 14 вересня. Її відмінили через відсутність у публічному доступі проекту закону про освіту. Звернення Закарпатської облради до президента України щодо закону України про освіту депутати розглянуть у ході 8-ї сесії облради, яка відбудеться наступного четверга, 21 вересня. Президент закликав народних депутатів не затягувати із прийняттям медичної реформи. Петро Порошенко провів нараду із питань розвитку сільської медицини та впровадження медичної реформи. За його словами, значна частина українського народу просто позбавлена права на отримання якісних медичних послуг через те, що законсервована абсолютно неефективна радянська система надання медичних послуг, підкреслив глава держави. Гарант закону нагадав, що уряд розробив проект медичної реформи. При цьому він зауважив, що якщо у професійному середовищі є якісь зауваження до цього проекту, чи то є певні недоліки у цьому проекті, для цього існує процедура обговорення, щоб такі недоліки усунути. Відсутність медичних препаратів, сучасного обладнання, транспорту для доставки хворих до лікарень – така ситуація наразі у сільській медицині. Реформ та покращень чекають як пацієнти, так і медичні працівники. Вони впевнені, що слова урядовців щодо змін обов'язково втілять у життя та стануть реальністю. Як отримують медичну допомогу у фельдшерсько-акушерському пункті та які труднощі переживають у селі Біловарці Тячівського району, розкаже Євгеній Пасічник. Старе обладнання, не зовсім нові приміщення – така ситуація у галузі сільської медицини. Чи дійсно будуть зміни, поки що відповісти на це питання складно. На рівні первинної допомоги є якраз такі самі первинні необхідні препарати, але не на високому якісному рівні зовсім. Дещо із фізіотерапевтичних об'єктів медичних. Це зовсім обладнання не те, яке повинно мати населення для первинної допомоги. Як результат, жителі багатьох українських сіл майже позбавлені можливості отримати якісну допомогу за місцем проживання. Нове обладнання чи транспорт для доставки хворих до лікарні – про це можна працівникам ФАПу тільки мріяти. Приходить, наприклад, пацієнт, міряємо тиск, жалоби, які є у пацієнта, тиск, виміряємо температуру, коли ми, якщо при потребі, надаємо допомогу. Або в случаї чого направляємо Тячову лікарню на приймальне відділення. В разі потреби карету швидкої викликають із сусіднього села, адже в Біловарцях власної немає. А це додатковий витрачений час. Пані Марія у ФАПі працює 10 років. Каже, за ці роки неодноразово доставляла хворих на власному транспорті. Адже розуміє, кожна хвилина може стати вирішальною. У середньому 400-350 гривень – це мені кожен день, кожен місяць з зарплати та з пенсії виходить дуже дорого. А другі ще всі ліки. Хотіло б, щоб ще мало додали, так як казали в Верховній Раді, на старість. Кожна людина хоче ще заощадження, ще якесь зберегти, так що не можеш прожити. Якщо на рівні місць ще можна говорити про впровадження новітніх технологій, методів діагностики та лікування, то сільська медицина, розвиток якої мав би бути пріоритетним, перебуває у критичному стані та потребує реальних змін. Медики сподіваються на ухвалення медичної реформи, яка допоможе покращити матеріальну базу та на збільшення заробітних плат.
Сміттєва проблема актуальна чи не у кожному районі нашої області. Особливо гостро вона стоїть на Виноградівщині. Мої колеги вже неодноразово висвітлювали це питання, бо щоразу люди обурюються. Сміттєзвалища у районі немає, а із лютого 2017-го тверді побутові відходи вивозять на Мукачівський полігон. Через це, відповідно, збилися усі графіки, тому інколи сміття із населених пунктів не забирають по кілька тижнів. Далі цю тему продовжить Олександра Бал. Нещодавно на сесії Виноградівської районної ради укотре порушили сміттєве питання. Річ у тім, що у районі тверді побутові відходи утилізувати нікуди. Зараз увесь непотріб звідти везуть у Мукачево. Та найбільше обурює місцевих, що не за графіком. Буває, сміття не вивозять із населених пунктів по кілька тижнів, кажуть депутати. Жодного перерахунку по тому нема. Як йшли квитанції з повним розрахунком, так йдуть по сьогоднішній день. Говорю вам тепер, буквально за останні два місяці три рази зірвали графік вивозу. Тричі зірвали, що взагалі не вивезли. Не то, що поміняли графік, там вівторок мали забирати, забрали в суботу, а взагалі не вивезли. І знову квитанції приходять у повному розрахунку. А виходу із ситуації нема. Фірма АВ «Виноградово» щомісяця вивозить на Мукачівський полігон близько 19 тисяч кубічних метрів сміття. Співпрацюють вони із Мукачівським міським комунальним підприємством «Чисте місто», на балансі якого перебуває полігон твердих побутових відходів. І це наразі єдиний варіант, бо хоч ділянки під сміттєзвалище у Виноградівському районі виділяють, громади сіл не погоджують його будівництво на території свого населеного пункту. Будівництво там сміттєзвалища на даний момент не розглядається. Тобто зараз, по-перше, ні інвестор не готовий, по-друге, ні села не готові. Однак директор АВ «Виноградово» Дальбер Джидик переконує, усі проблеми намагатимуться ліквідувати найближчим часом. Бо окрім утилізації сміття, існує і кадрове, і технічне питання. Ремонти автомобілів, щоб ми могли своє часом продавати послуги. Ну і звичайно, я кажу, що і за браку кадрів ми вимушені були підняти зарплату для тих же монтажників і водіїв. Люди відмовляються працювати за мізерну зарплату, однак місцевих жителів не турбують внутрішні проблеми фірми, кажуть депутати. Вони щомісяця сплачують за вивіз непотребу і вимагають, аби він здійснювався систематично і за графіком. Другий день у Мукачеві курсують нові автобуси, оплата за проїзд яких здійснюється безготівковим способом. Але у містян виникає ряд запитань, зокрема, де купляти квитки на маршрутку, як поповнювати картки, як відбувається проїзд пільгових категорій населення. На ці та інші питання шукали відповіді наші журналісти, які розкажуть більше у наступному сюжеті. Вже другий день у Мукачеві курсує новий громадський транспорт. Попри успішні поїздки, у мукачівців виникає чимало запитань. Зокрема, вони стосуються системи оплати. Де купити одноразовий квиток, як поповнити електронний та що дає картка мукачівця при користуванні громадським транспортом? Такі питання із запуском нових автобусів виникають у пасажирів. Не бачу ні одного термінала. Як буде оплата? Чесно кажучи, не в захваті. Ефекта, як кажуть, такого не є від нових автобусів. По ідеї, треба буде купляти одноразові квитки. Не знаю, де. Казали, наприклад, що будуть на кінцевих зупинках, повідомлять пізніше. Ну, якщо сьогодні безкоштовно і завтра, то ще почекаємо. Ну, для туристів не знаю. Мені буде зручно. А туристам? Ну, це все справа часу. Я думаю, все владнається. Яка система буде, яка оплата? Чи то буде безплатно з тою карточкою, чи треба буде й гроші якісь платити, ми нічого не знаємо. Чимало питань з приводу купівлі квитків виникало і у дописувачів соціальних мереж. Підкажіть, де купляти білети на нові маршрутки? Як отримати або де придбати електронний квиток? І чи буде знижка студентам? Автобуси є, а розклад руху де? Чому зупинки не облаштовані інформаційними стовпами та терміналами для купівлі квитків? У нас, як завжди, все навпаки. Коли будуть встановлені термінали для купівлі та поповнення електронних квитків? Авторизованих точок продажу ми не побачили на центральній зупинці. Згідно з даними, вони там повинні бути. Про правила оплати не знають і самі водії. До слова, не було і волонтерів, про яких говорив міський голова. А вчора волонтери їздили? Не було. Ми намагалися поспілкуватися із директором ММКП «Центр інформаційних систем», який має займатися встановленням терміналів. Проте надати інформацію керівник нашим журналістам, очевидно, не зміг. Don't let your dreams be dreams.
Yesterday you said tomorrow. So just do it! Тож як мукачівці їздитимуть у автобусах, коли за проїзд доведеться вже платити, наразі невідомо. Роздрібні ціни на «Автогаз» можуть знизитися до 12 гривень за літр. Про це йдеться в опублікованому на сайті Української асоціації скрапленого газу листі Департаменту нафтогазового комплексу Міністерства енергетики та вугільної промисловості. З огляду на динаміку значного зниження гуртових цін на скраплений газ майже на 25%, є об'єктивні підстави для пропорційного зниження роздрібних цін на цей вид пального у найкоротші терміни. Роздрібна ціна повинна знизитися приблизно на таку саму величину, як і оптова – із 16 до 12 гривень. За даними консалтингової компанії «УПЕКО», що спеціалізується на ринках енергоносіїв, роздрібні ціни на автогаз продовжують знижуватися із початку вересня. І станом на 12 вересня середня вартість цього виду пального по Україні становила 15 гривень за літр. Українські ціни на скраплений газ у серпні 2017 року поставили абсолютний рекорд за всю історію спостережень. Буквально за місяць альтернатива бензину скраплений газ подорожчав на заправках у півтора рази, а оптові ціни зросли удвічі. Після того, як це питання підняли уряд та президент наприкінці минулого місяця, вартість автогазу почала знижуватися. Алкоголь в Україні здорожчав. Зросли як роздрібні, так і гуртові ціни на всі види лікеро-горілчаних виробів, вин та коньяків. Відповідну постанову Кабмін ухвалив 9 серпня 2017 року, а набув чинності документ за місяць 9 вересня. Чи вживатимуть менше чи більше алкогольні напої Закарпаття або ж шукатимуть альтернативу, цікавилася Ірина Ковальчук. Майже на 50 гривень літр 100% спирту, на 12% 700-грамова пляшка натурального вина, шампанське на понад 13%. Роздрібні ціни на алкогольні напої в Україні з 9 вересня зросли. За місяць до того Кабмін ухвалив відповідну постанову, яка вже набула чинності. Жителі селища Жденіїво, що на Воловеччині, доволі спокійно сприйняли таку новину. Де подорожать, тут менше піти. Будуть, бо хто привик на нього, та... то тяжко відучити. А мені одно, я можу обійтись без нього. Я рівнодушно, буду самі робити. Там тут далі, може ще більше сургату, то сургату чи як піти. Продавчиня в сільському магазині каже, ціни на алкоголь поки не підняли. Так, да, чули. Будете підвищувати ціни в магазині? Я не даю коментарів ніяких, вибачте. У сусідньому селі Пашківці зустріли туристів з Польщі. Якраз купили в магазині алкоголь. Таню! Дуже тонко, далі дуже купити. Продавчиня в магазині ховається, але каже, люди тут бідно живуть, ціни піднімати нема куди, і так дорого. Немає до чого чуйте бідно, село бідно, там самі пенсіонери живуть. На що купити? Закарпатці не на камеру кажуть, пляшка – справжня валюта. У сільському магазині, крім пива, алкоголю на полицях немає. Ні, не підняли, то не знаю, тому що ми не мудруємо. Востаннє мінімальні ціни на алкогольну продукцію в Україні піднімали у листопаді 2016 року. Варто додати, після того підвищили і акцизи. На горілку – на 20%, на коньяк – на 17,6%, на краплені вина – на 12%. Чи піднімуть після чергового здорожчання алкоголю акцизний збір – покаже час. В Україні презентували рейтинг регіонів за критеріями легкості ведення бізнесу. Із 15 травня до 7 червня 2017 року проводили дослідження по різних областях. Рейтинг очолила Сумщина, що отримала найвищий бал за сприятливий діловий клімат у регіоні – 107 балів із 171-го. Львівська область отримала 103 бали, Івано-Франківська, Кіровоградська області – 101 бал. У Закарпатті наразі 97 балів. На останньому місці – Луганська область. За напрямком податки на першому місці – Сумська область, знову аутсайдер – місто Київ. За умовами створення підприємства – теж лідери Сумська область.
Як зробити Закарпаття найсприятливішим для бізнесу? В Ужгороді на це питання відповідь шукали представники громадянської платформи «Нова країна», що провели зустрічі з місцевими підприємцями. Їх мета – пропаганда економічних реформ та свободи у середовищі бізнесу, а також створення широкої коаліції на їхню підтримку. Участь у заході взяли провідні експерти у галузі економіки, народні депутати та громадські активісти. Разом із закарпатськими бізнесменами присутні обговорили податку, земельну, антимонопольну, а також пенсійну реформи. Підняття рівня української економіки залежить не від міжнародної фінансової допомоги, яка впродовж останніх років стала чи не основним наповнювачем державного бюджету, а від розвитку вітчизняного бізнесу, зокрема малого та середнього. Хто є запитом на економічну свободу? Хто формує цей запит? З кого починаються економічні реформи? На сьогоднішній день виглядає таким чином, нібито від західних партнерів України, від західних дипломатів і політиків залежить доля економічних реформ в Україні. Це не може бути так. Захід не може бути замовником економічних реформ. Замовником економічних реформ в Україні може бути лише український бізнес, який відірваний від них, який відірваний від впливу на економічні реформи, який не розуміє, які сьогодні відкриваються вікна можливостей для України. За рівнем так званої економічної свободи Україна пасе задніх, посідаючи 166-те місце в світі. Це, за словами присутніх експертів, результат таки не втілених в життя економічних реформ, про які багато говорять, однак насправді мало відчутні. В першу чергу їх повинен відчувати бізнес – рушій економічного прогресу. Саме тому місцеві підприємці, відвідуючи Захід, намагалися долучитися до колективної роботи по знаходженню кращих рішень у сфері економічної свободи. Це в такому цікавому форматі, інтерактивному йде. Ну і кожний, я думаю, кожна людина, яка сьогодні цей захід послухає до кінця, вона не піде пуста. Тобто якісь нові ідеї, обмін цікавими досвідами особистими і державницькими, я думаю, що тут буде. Не останнє місце у цьому залежить і від міцних та незалежних антикорупційних органів. Кабмін дасть мільярд на підтримку фермерів. Затверджена концепція розвитку фермерських господарств та сільськогосподарських операцій в Україні. Відповідне рішення прийняли сьогодні на засіданні уряду. Програма розрахована на 2018-2020 роки. Відтак, держава додатково зможе отримувати до 15 мільйонів тонн врожаю. Реалізація програмних положень дозволить за 3 роки у 5 разів збільшити кількість робочих місць на селі щороку на 10% оновлювати парк техніки. Перш за все, за рахунок використання техніки вітчизняного виробництва, збільшити площі посівів під органічні культури і наростити кількість тваринних комплексів. «Укрзалізниця» може отримати понад 11 мільярдів гривень збитку від пасажирських залізничних перевезень у 2017 році. Про це повідомив фінансовий директор ПАТ Андрій Рязанцев. За його словами, це дуже значні суми, які протягом багатьох років ніхто ніколи не покривав. Рязанцев також вчора додав, що останніми роками держава не компенсує збитків, одержаних від пасажирських перевезень, зокрема на перевезення громадян пільгових категорій. Нагадаємо, також «Укрзалізниця» хоче із жовтня підвищити тарифи на вантажні перевезення на 23%. Тим часом в уряді обіцяли не піднімати ціни на пасажирські перевезення, поки не зросте якість. Гірські дороги в Оловеччині і дірявими подекуди не назвеш. Чим далі від траси населений пункт, тим гірший стан автошляхів. Така тенденція має місце на Оловеччині. А у кінці села Буковець, що, до прикладу, взагалі відсутнє асфальтне покриття. Там теж не ходять та їздять по ґрунтовій дорозі, яку періодично підсипають щебенем. Наші журналісти були там і не могли утриматися, аби не показати, що на Закарпатті, центрі Європи є ще такі дороги. Утім, дивіться самі. Яма на ямі, подекуди півметрові дірки. Дорога між Денієвом та селом Буковець потребує капітального відновлення. Дістатися до мальовничого гірського села, що могло б стати привабливим для туристів, доволі проблематично. У самому селі дорога просто закінчується. Грунтова дорога засипана камінням. Так виглядає автошлях у верхній частині села Буковець. Тамтешні кажуть, що асфальту бетонного покриття тут взагалі не було.
З часів незалежності України сільську дорогу жодного разу не ремонтували. Тамтешні своїми силами періодично підсипають щебенем шлях, аби можна було хоч якось рухатися. Зате дивує, як люди з гумором та оптимізмом говорять про свої гори-напрямки, що дорогами і не назвеш. Прекрасно. Ліпше не можуть бути. Машину почти кожен місяць ремонтую. Ну, а дорогу, не знаю, 20 років, може, і більше. Дороги не будуть налагоджувати, бо нема ресурсів, не так, в місцевості. Треба давати з району, з області, з Києва. Тільки на конях. На конях, бо машини не маємо. Не маємо грошей купити самоходи, такі машини. І так мусимо коні держати, вдома робити, сидіти. Прекрасна дорога. Перша передача і все добре. Це ремонтуємо. Шикарно. Лучше всіх. На Україні кращі дороги, ніж у нас вже не залишилося взагалі. У нас є вибір. Ну дивіться, у нас вибір якийсь є. Нам всі обіцяють, всі все старають, перекривають, нам що? Такі дороги відлякують не тільки туристів, а й водіїв рейсових автобусів, швидкої, яка просто не доїде вчасно із Жденіїва до Хворого. Крім того, продукти харчування у сільських магазинах дорожчі за рахунок проблемної доставки. Чиновники б'ють на сполох. Без дороги село з населенням 550 чоловік не має перспектив. Ми розробили на цю дорогу. Дорогу від початку села до центру. Ну, вартість дороги треба згідно документації порядка 6 мільйонів. Сума для нас, скажімо так, не підйомна. Ми пішли ще комунальну вулицю, зробили документацію, отримали, наприклад, експертні звіти, ну, порядка 1 100 000. До речі, хочу сказати, даний проєкт попав у районну програму і пішло на конкурсний відбір на обласну комісію. Мова йде про ділянку вулиці довжиною 700 метрів від 92-го номеру будинку до 134-го. Але чи пройде проект на рівні області, наразі невідомо. Але принаймні на ремонт частини дороги мають надію. Тоді як відновлення інших автошляхів під питанням. Адже від бездоріжжя потерпають і сусідні села у напрямку Ужок під Полозя, Збини, Щербовець, Жденіїво, Пашковець, Кечірне, Ростока, Перехресна. Рік назад пішов масовий збір підписів відносно ремонту дороги. Ми звернулися, ну, в принципі, як голова сільської ради, відповідно, при депутати і мешканці сіл самі наших, звернулися до районної адміністрації, районної ради, обласної адміністрації відносно ремонту цієї дороги. Ну, як я раніше казав, ми отримали просто відписку, чекайте, можливо, буде по цьому. Була надія на дорожній експеримент, який проводиться, наприклад, на території області, але поки позитивних зрушень немає. Варто сподіватися, автошлях Ужок під Полозя відремонтують. Принаймні, тамтешні жителі і чиновники у це вірять. Адже буде дорога, будуть інвестори, будуть туристи, буде розвиток гірських сіл. Крадіжка із погоною в Ужгороді. Втікаючи на Ауді від поліцейських, злочинець влаштував ДТП та зник. Вчора правоохоронці отримали повідомлення про крадіжку на вулиці Феденця. Жінку-водія відволік чоловік, який сказав, що у неї нібито проблеми із багажним відсіком. Поки водій обійшла автомобіль, аби подивитися, за той час із авто викрали сумочку із грошима. Жінка одразу викликала поліцію і в ході втечі від поліцейських крадій влаштував аварію на Собранецькій вулиці. Підозрюваний на Ауді зіткнувся із авто такої ж марки. Наразі проходять слідчо-оперативні дії по встановленню місця знаходження крадія. Його особу правоохоронці вже встановили. Відкрито кримінальне провадження за статтею 185, тобто крадіжка. Муніципальна поліція Мукачева нарешті знову взялася за оленів. У центрі міста зловили 4 порушників за неправильну парковку. Автовласники залишили свої авто у пішохідних зонах на площі Кирила та Мефодія та на вулиці Достоєвського. Мукачевська міськрада розповідає, одну із них, власник якої був відсутній, довелося відвести евакуатором. На всіх власників автівок укладено протокол про порушення правил благоустрою. Розмір штрафу визначатиме адмінкомісія. Тим часом на інших вулицях міста, не тільки на пішохідних зонах, і досі автовласники паркуються на тротуарах та пішохідних переходах.
В обласному центрі розпочалась дводенна міжрегіональна конференція, присвячена енергоефективності та інноваційному енергозбереженню задля розвитку громад. Захід проводиться у рамках проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» та зібрав під одним дахом представників місцевих органів самоврядування, громадських організацій, а також експертів згаданого проєкту. Разом присутні обмінювались успішною практикою використання новітніх підходів до енергетичної незалежності, результати якої докладно розкажуть мої колеги. Як українським громадам стати енергетично незалежними? Це питання зібрало в одному залі експертів, представників органів місцевого самоврядування з 8 областей України та громадських організацій. Разом присутні обмінювались своїм успішним досвідом використання підходів з інноваційного енергозбереження для розвитку громад. Сьогоднішня конференція відбуватиметься впродовж 2 днів. За цей час представники місцевих органів самоврядування з 8 областей України будуть обмінюватися досвідом або ж тими знаннями в енергоефективності та збереженні електроенергії. До прикладу, це сонячні батареї. Ми плануємо також відвідати на Закарпатті декілька місць, в яких фактично цей досвід вже імплементований. Відтак, кожна присутня область представила результати своєї роботи в енергетичній незалежності, яка проводиться в рамках проєкту ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». До прикладу, спікер з Львівської області акцентував увагу присутніх на спеціальній лабораторії, яка проводить спеціальні енергетичні аудити. Лабораторія нам була надана у 2015 році. Лабораторія на базі автомобіля Volkswagen Caddy. Обладнана тепловізором, газоаналізатором, люксометром, електричними кліщами і термогігрометром. Це обладнання, яке фактично дає нам можливість проведення інструментального обстеження огороджувальних конструкцій будівлі, дає також змогу проводити обстеження роботи теплогенеруючого обладнання. На Закарпатті міжнародний проект триває вже понад 8 років. Загалом на його потреби було освоєно близько 44 мільйонів гривень. Ці кошти пішли на заміну вікон та утеплення приміщень бюджетних установ. Також в області відбувається перехід на альтернативні види джерел опалення, зокрема побудова твердопаливних котелень, а також їх заміна газовим. Хочу відмітити, що одна область в Україні, яка не має централізованого теплопостачання, це нам дає можливість автономно кожному займатися енергозбереженням. Щодо виробництва альтернативних видів палива, це ті котли, які в нас на твердому паливі, це 20% загальної структури всіх котелень, які є на території області. Ну і надіємося, що чим далі, в дальнішому ми будемо сприяти в тому, щоб як із обласного бюджету, так і з державного, так за допомогою таких проєктів, як на сьогоднішній день буде презентовано проєкт «Провонівський», місцевий розвиток орієнтований на громаду, і де будуть підключатися безпосередньо до цього проєкту сільські селищні ради. Після обговорення учасники конференції перейшли до практичної частини, відвідали сонячну станцію в селі Ратівці Ужгородського району та майстерню з виготовлення сонячних колекторів у селі Часлівці. Майже 9 мільйонів гривень витратили лісівники Закарпаття на охорону праці, що більше запланованого у майже 9 разів. Нерідко легковажність та самовпевненість робітників, недотримання умов та правил безпечної роботи призводять до травмування та смертності працівників. Керівництво охорони праці обласного управління лісового та мисливського господарства проводить систематичну роботу щодо покращення умов праці та організації безпечної роботи. Робота служб охорони праці направлена у першу чергу на профілактику та попередження виробничого травматизму. У середньому по обласному управлінню витрати праці на одного працюючого склали 2695 гривень. Із початку осені на Закарпатті триває грибний пік. Досить часто можна натрапити на місця, які обіцяють шалені врожаї грибів. Треба просто мати карту і вміти орієнтуватися. У ній перелік основних населених пунктів та їх присілків і рік, які є відомими популярними місцями збору грибів. Грибні місця є біля озера Синевир та села Лумшори, що відоме карпатськими джакузі, купанням у чанах із сірководневою водою. Також можна розраховувати на чималий улов в околицях сіл Драгово, Вишка та Колочава. Тим, хто помандрує до Закарпаття винятково за грибами, варто їхати до глухих сіл. Неподалік від Свиляви Закарпатської області для затятих грибників підійдуть такі села – Рудникова Гута та Солочин, поблизу Мукачева, Миколинці, Ільківці, Щасливе, Крите. В Ужгороді встановили перший і єдиний у Закарпатті горизонтальний сонячний годинник.
Фото такого унікального годинника у стилі «Семи чудес Закарпаття» виклав на своїй сторінці туризмознавець Федір Шандор. Ідея також належить йому та художникам Ковалям Степану Руснику і Роману Мурнику. Розташований він у провулку Гірчичне зерно. Годинникові вказівники відмічені назвами «Семи чудес Закарпаття» і з відстанню по прямій до них. А також людина, стаючи на сліди на люці 46-го розміру, виконує функцію гномона і тінь від сонця, падаючи на той чи інший вказівник, показує годину. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. І вже завтра у програмі «Час» ми розкажемо про таке. Доступні ліки. Де можуть взяти ужгородські безкоштовні медикаменти? Школи до ладу, благоустрій освітніх закладів, аварійні мости, небезпека на дорозі. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одній мені сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!